Гуляючи центральною частиною Мукачева, неможливо не звернути увагу на костел Святого Мартина. Помпезна будівля вже більше 100 років височіє над містом, однак історія комплексу набагато давніша і сягає 14 століття. Йдеться про каплицю Святого Йосипа, яка знаходиться за храмом. Сьогодні це один з небагатьох середньовічних об'єктів, дату зведення якого можемо чітко вказати – 1332 рік. І от мукачівці, католики, побудували собі церкву. Сталося це в 1332 році. Ми про це дізналися з листа, який написав ішпанкомітату «Берег» королю в минулому році. Він писав в 1333 році. В минулому році ми побудували церкву Святого Мартина. От звідти ми про це знаємо. Каплиця виконана в готичному стилі та являє собою кам'яну споруду з вузькими стрілчастими вікнами, укріплену могутніми контрфорсами. Фасад декорований хрестами. Пересічного туриста чи відвідувача храму може трохи збити з пантелику таблиця, розміщена на фасаді. Там написано, що це пам'ятка архітектури 15 століття. До того ж, видно сліди стороннього втручання, ніби дата спочатку була іншою. Там дуже дивним чином болгаркою зрізано дві одинички, тому що на цій дошці було написано 17 століття. Була така негласна тема в Радянському Союзі, коли ми долучилися до радянської держави. Оказалося, що будівлі на території Закарпаття дуже старі. А як це може бути? У нас в провінції старовинні будівлі старовинніші, ніж в центрі. І тому була така негласна традиція трошки омолажувати наші будівлі. Ну от дві рисочки зрізали, от сталося 15 століття на дошці, ну але насправді ще раніше, 14 століття. Збереглися відомості про те, що церкву, від якої залишилась лише ця каплиця, кілька разів перебудовували. Значної реконструкції храм зазнав у 1570 році. Є навіть інформація про замовника робіт. Великий ремонт був в 1570 році, і тоді Міхай Буді, тодішній іштпанкомітата Берег, дав багато грошей. Цікавинка в чому? Цікавинка в тому, що собор Римо-католицький Іштван Буді, напевно, був протестантом, тому що в 1570 році ця церква належала вже протестантам Мукачева. Я не знаю, чи силою вони закупили цю церкву, чи вони просто католики перейшли в протестантизм, але це був час протистояння Священної Римської імперії Німецької нації і Трансильванського князівства як Східного Угорського королівства. Цікаво, що над вікном зовні можна розгледіти герб замовника робіт – єдиноріг, який виростає з корони. Щодо інтер'єру каплиці, то тут збереглися розписи 14 століття. Реставраційні роботи було проведено таким чином, аби залишити фрагменти, на яких можна розгледіти розписи. Наразі каплиця діюча. Каплиця Святого Йосифа наповну виконує свої обов'язки, маємо літургійні богослужіння, тобто це є служби Божі. Найбільше в такий зимовий час, так компактніше, тепліше, можливо, з тої сторони подивимося, але є великий такий дар для нашої дієцезії, для міста, для парафії, для кафедрального собору. Це є також місце цілоденної адорації пресвятих дарів Ісуса Христа, де люди під час цілого дня від ранішньої до вечірньої служби Божої можуть зайти і поклонитися Ісусові. Теперішня каплиця Святого Йосипа слугувала громаді церквою до кінця 14 століття, поки не було прийнято рішення звести поряд собор. Будівництво приурочили до міленіуму – тисячоліття приходу угорців на ці землі. Для загального вигляду цієї центральної нашої площі, сьогодні це площа Кирила і Мефодія, треба було трошки змістити місце розташування. І вирішено було розібрати дзвінницю і частину центрального нефа старої будівлі і побудувати нову церкву – собор Святого Мартина. Будували дуже швидко. Після Пасхи 1904 року почали розбирати стару церкву, а вже в 1905-му восени здали нову. Будували за проєктом відомого архітектора Дьозо Циглера. На жаль, до здачі храму в експлуатацію він не дожив, але все ним заплановане реалізувати вдалося. Новий собор Святого Мартина має висоту біля 49 метрів, трошки менше, ніж 49 метрів, але там не було годинника. Годинник встановили тільки в 2012 році. Це той годинник, який зберігся в старій будівлі і
був відремонтований і встановлений на дзвіницю Нового собору. Таким чином, в цьому соборі найстаріший баштовий годинник в Україні. Стосовно стилю побудови собору Святого Мартина, то наразі довкола цього питання точиться чимало розмов. Хтось вважає, що це неороманський, проте Ігор Чернов переконаний, це неоготика. Конструкція романського стилю – це товсті опорні стіни, всі зовнішні стіни мають бути опорними, і на них спирається склепіння, а вже над склепінням надбудовується дах і дзвіниця. В готичному стилі є такий, стрибок в архітектурній думці. Вирішили, що треба розподілити нагрузку. Нагрузку треба розподілити між точками. Ці точки, в цих точках встановлювали колони, і перекриття робилося на основі нервюр. От така каркасна конструкція – це і є основа готичного стилю. За свою більш ніж сторічну історію храм практично не змінився ні ззовні, ні зсередини. Сьогодні, окрім важливого духовного осередку, нашого краю відіграє роль культурного та туристичного.